В Україні, як і обіцяли, таки посилили протиепідемічні норми. Це стосується більше невакцинованих людей, для яких обмежили доступ до громадських закладів. Та й бізнес працюватиме за новими правилами у всіх зонах епіднебезпеки. Тобто тепер для роботи навіть у жовтій і відвідувачам, і працівникам необхідно і мати, і перевіряти ковід-документи. У Мінохорони здоров'я зазначають, міра необхідна, аби звести до мінімуму розповсюдження коронавірусу та зменшити навантаження на медичну систему, бо на стаціонарне лікування потрапляють саме невакциновані пацієнти, які не пройшли повний курс щеплень. Якщо раніше бізнес міг обирати моделі діяльності у жовтій зоні, не перевіряти документи про вакцинацію або негативний тест, але працювати відповідно до певних обмежень по площі, або перевіряти документи і працювати без цих обмежень такого рівня, то тепер вони втрачають цю опцію. Відвідувати громадські заклади на жовтому рівні можна буде лише тим людям, які отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19 або мають негативний тест чи сертифікат про одужання. Термін дії жовтого сертифіката зменшили до 30 днів. Раніше він був чинним 120 днів. А між тим урядом погоджено закупівлю медпрепаратів від коронавірусу. Кабмін ухвалив постанову, яка дозволить придбати медикаменти для лікування COVID-19 одразу, як тільки вони успішно пройдуть клінічні випробування та будуть зареєстровані у США чи Європейському Союзі. Перемовини з виробниками вже проведені. Більш того, запевняють урядовці, ліки для України вже заброньовані. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские Ізвістя. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.